всі втомлюються від негативних новин, це зрозуміло. Але ну ми ж живемо в цій реальності, і треба цю реальність людям показувати. Зараз ми так само, на жаль, маємо ще один Чорнобиль, який це все трагедію, яка цікавить весь світ в плані воєнного туризму. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euro-Atlantic Course. And I'm your host, Мирослава Яремків. In today's episode, we're going to continue talking about Ukrainian wartime photography. But this time, focusing on the projects of Ukrainian photographers that don't involve direct documenting of battlefield action and life on the front lines. These projects are, of course, war-related, because unfortunately our new way of life is war-related in all of the aspects. If you want to learn more about this subject, please continue watching this video and subscribe to our channel so that you don't miss our videos in the future. First, we're going to start with Marta Sirko, a fine art photographer from Lviv who's been photographing since she was 16 years old. One of Marta's projects is called Sculptural, and it's a series of photos of Ukrainian defenders who lost their limbs in the war. The inspiration comes from ancient Roman statues in the Louvre, because Marta believes that these works of art symbolize the strength, courage, and at the same time fragility of the military men. Her second project is Neopalimi, which I don't think there is an English equivalent for, but it has biblical roots and is coming from an extract where the bush was on fire but was not consumed by the flames. And it depicts people with wounds and burns. Those projects are different, although they are connected by one aspect. The heroes of both projects were affected by the war actions. So let's hear Marta, and she will tell us more about her past and the inspiration behind these two projects. Я загалом, якщо говорити про воєнну фотографію, я ніколи не думала, що буду до неї дотичною особисто. Коли почалась війна, було багато благодійних лекцій для українських фотографів, і саме там я розповідала якраз про мистецтво воєнної фотографії, як фотографи в період Другої світової діяли, як вони виражали себе, як пізніше вже перформери, наприклад, використовували цю тематику, щоб привернути увагу загальну світу, наприклад, коли це було в Боснії і Герцеговині, і робила цей перформанс доволі відома Марія Абрамович. Так сказала, що часто знімала тіла, я займалася нею фотографією, і остання серія до війни у мене була з атлетом. І ця серія стала доволі популярною в інтернеті, і пізніше вже її використовували ми в експозиціях. І я зрозуміла, що я можу зняти так само героїв, воїнів без кінцівок, і саме своїм мистецтвом привернути увагу. Бо, на жаль, через здоров'я, через певні проблеми я... І особисто через те, що я не вмію займатися репортажем, я би не змогла знімати події так, як це роблять мої колеги, і вони роблять це причудово, справляються дуже сильно і дуже якісно. Тому я вирішила, що я зніму це саме в тому жанрі, в якому я, в принципі, і працюю. Я думаю, що воєнна фотографія буде і надалі розвиватися, але вона була присутня особисто в моєму житті і до 22-го року. Я співпрацювала з воїнами АТО, ми займалися теж благодійними проектами, щоб привернути увагу людей, та, на жаль, в період там 17-18-го року це не було так активно розповсюджено в суспільстві, і сказати чесно, я теж про це забувала, бо ми тоді, починаючи з 14-го року, доволі там з роками вже до цього звикли. От, і тому зараз будь-яка людина, в якої є аудиторія і сила якимось чином говорити про Україну і про те, що в нас відбувається, я вважаю, що вона має це робити, щоб просто не дати людям забути. Бо всі втомлюються від негативних новин, це зрозуміло,
Але ну, ми ж живемо в цій реальності, і треба цю реальність людям показувати. Є зараз так склалося, що вже в мене дві лінії цього проєкту. Одна – це якраз саме з людьми з втраченими кінцівками. Я перших героїв знаходила в інтернеті, першого героя. Пізніше вже через реабілітаційний центр, в якому був перший герой, він опублікував пост, і інші воєнні побачили це, і я так таким чином знайшла ще двох своїх героїв. Друга лінія – це люди з опіками. Я зараз почала співпрацювати з організацією «Неопалимі». Вони безкоштовно лікують людей з опіками, які постраждали внаслідок воєнних дій. І я просто через те, що мені цікаво знімати таких героїв, почала фотографувати от людей з опіками. Це в нас культурно якось так склалося в нашій країні, що оголеність – це доволі така інтимна річ. Якщо там в Європі люди ходять в сауни і так далі, от я сама дуже соромлюся. Але це чому, наприклад, я їх прошу зніматись так? Ми показуємо їхні шрами, їхнє тіло, яке зазнало теж змін. І їм складно, я думаю, психологічно, але я абсолютно не наполягаю ні на чому. Тобто навіть під час зйомки, якщо їм щось не подобається, вони можуть закінчити процес, і я просто там з вдячності сфотографую портрет, і на цьому у нас закінчиться зйомка. Next, we're going to hear from Roman Bordun, photographer and film director also from the Lviv region. Since the beginning of the full-scale invasion, he has been actively photographing the life on the deoccupied territories. His project, Let's Leave It for Better Times, includes photos and videos united by the theme of museumification of life, ruins, and personal tragedies of Ukrainians. In those photos, you can see Bucha, Irpin, Borodyanka, Hostomel, and villages of the Chernihiv region. Roman will tell us more about the background of his project and what we can expect from Ukrainian photography in 2023. Рік фотографії кардинально змінилась. По-перше, з'явилися обмеження, які забороняють фотографувати не тільки пересування військової техніки, військові склади, об'єкти, вокзали і так далі. Ці обмеження більш ширші. Відповідно, стріт-фотографи, котрі попередні роки завжди любительським способом займалися зйомкою людей, будинків, пейзажів, зараз до них може підійти поліція, перевірити документи, якщо немає на це акредитації відповідної. Друге – це зміна в тому, що немає більше іншої теми, окрім військової теми, воєнної теми. Навіть якщо це люди просто постять собі в сторіс фотографії, то це є все одно певний пережитий їхній досвід, або тригер війни, або те, як вони відчувають цей час. Ну і, відповідно, в галереях, в професійній сфері все те саме. Тобто всі проекти, художники, фотографи, все робиться українські, робиться на тему війни. Очевидно, що попит виріс з початком повномасштабної війни. У мене друзі-фотографи розказували про те, що навесні у них фотографії почали скуповувати іноземні колекціонери. Таким чином вони демонстрували свою підтримку Україні, митцям українським. І цей попит проіснував десь до літа. Влітку почали втомлюватись іноземці від війни. І відповідно те, що зараз існує, це є більше така підтримка інституційна північноамериканських, Канади та США, або галереї європейських на такому рівні. Приватні колекції, колекціонери, галереї, вони більш зацікавлені зараз в інших темах, відповідно. Звісно, я не хочу узагальнювати, проте є такий момент, що якби фотографія набиває таку оскому українська в наш час, проте, відповідно, потрібно про це говорити, про це розказувати, доносити трагедію
до цілого світу, щоб вона, ця фотографія була повчальна, могла чогось навчити і принести наступним поколінням. Чого очікувати у 2023 році? Появи нових подій, котрі можуть збивати фокус з російсько-української війни на щось інше, на іншу якусь ситуацію. І відповідно, основна задача українських фотографів, режисерів, художників та інших медійних працівників в тому, щоб постійно нагадувати про цю трагедію, про війну, про те, що це можливо з будь-ким іншим, з будь-якою іншою країною. І, відповідно, будувати на цьому всі подальші проекти. Якщо перемога не буде швидкою такою. Мій проект називається «Давайте залишимо це на кращі часи». Він про те, що українці все своє життя нагромаджували певні якісь речі, котрі вони називали, що це пригодиться колись в майбутньому. Коли я їздив по деокупованих територіях Київщини, Харківщини, Чернігівщини, я заходив в приватні помешкання, квартири, будинки і помічав, що ці всі речі, вони якби викинуті на землю, на підлогу, і вони не потрібні ні русським мародерам, ні людям, котрі повернулися в ці квартири. І мене наштовхнуло на думку, що це такі приватні музеї були пилу, які стали ось попіл перетворилися. І так само воно проводиться з аналогією те, що ми мали якийсь спадок такий совєтський, якого ось потрібно було дожити, на жаль, до війни, щоб його позбутися. І коли я працював фіксером на початку війни для журналістів, я відчув себе гідом по війні. Мені було трошки неприємно возити журналістів, показувати їм наслідки війни. І мені здалося, що ми знову отримали таку трагічну спадщину у вигляді війни, так як було це з Чорнобилем, або в 90-х сюди іноземці приїжджали, щоб подивитись на постсовєтський простір, такий як заповідник певного такого комунізму в Криму, чи там в малих містах України. Ось. І, відповідно, зараз ми так само, на жаль, маємо ще один, як і Чорнобиль, як і це все, трагедію, яка цікавить весь світ в плані якогось воєнного туризму. You've been watching the special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic course dedicated to the Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames. In the description under this video, you can find information on how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please like and share this video. Slava Ukraini!